Для мене Революція Гідності починалась фактично з першого дня після побиття студентів. А на той час мені це видалось дуже жорстоким, і мирна акція була припинена вкрай в правовий метод. На наступний день була досить велика акція під Михайлівським собором. Туди вийшло кілька десятків тисяч киян. От я був в тому числі один з них. От, після того вже почалась, скажімо, активна стадія Євромайдану. Грудня о 10-й ранку на площі знань Київського політехнічного інституту зібралися не тільки студенти, а прийшов і особисто ректор Згровський Михайло Захарович, прийшли декани факультетів, викладачі. Десь нас зібралось більше трьох тисяч студентів. Зараз пам'ятаєте, ми зранку встали, взяв на такий прапор був український, який зі мною завжди був, і пішли це на площі знань. Зібралися колоною і пішли, тоді ж ходили по КПІ, кричали, КПІ вставає, шкарпетки одягає. Вийшли на проспект Перемоги, тако прямо по цьому по проспекту і пішли до Майдану, де було надбагато людей. Приїжджали студенти інших вищих навчальних закладах, і ми їм допомагали розміститися як в наших гуртожитках, так і в наших корпусах. Ми їх підгодовували, надавали теплу одежу. Ми протистояли і розуміли, що важко це робити, тому що тоді при тому режим, який був. Але ми зрозуміли, що в нас є громадянське суспільство, яке може, яке і тоді, і зараз готове за свій право відстоювати. Оце головне досягнення, на мою думку, Революції Гідності.